Це вулиця Університетська у місті Мукачево. Її ремонтували влітку цього року, проте дорожнє полотно вже вкрите ямами. Це тільки початок зими. Що буде навесні, можна тільки передбачити. Поплатили і через місяці три вже повністю ями. Ужасно. Не можна їздити. Ремонтую часто на таких поганих дорогах. Ужасно. Ужасно. Ями такі, що проїхати дуже якісно. Їх взагалі не роблять. Взагалі не роблять. Роблять якісь мікрорайони, які взагалі нікому не потрібно, щоб там була дорога, а нормальні дороги так у нас. А це ще один об'єкт мікрорайоні Росви, введений в експлуатацію у 2018 році. Кільце на перехресті вулиць Данила Галицької, Росвигівської. Тут ям теж вистачає. Поганий асфальт, мабуть, що так руйнуються дороги. Неякісно, 100%. Нічого не робиться толком. А коли почали робити? А, так робили то літо. Літом робили цей наш район. То нічого не доробили. Є такі мікрорайони в місті, де в кінці грудня робота кипить, підрядники ремонтують дороги. У нас лише так і робляться дороги. Вода міняється, коли дощ. Мукачівці обурені таким станом доріг у місті, адже влітку третій рік асфальтують автошляхи, але разом з першим снігом та першими морозами асфальт просто зникає. Люди не розуміють, невже влада міста не бачить цього всього. І на це влада витрачає кошти не своєчасно зароблені, а платників податків, тобто містян. Що списують, а куди їх дівають? Ну, так кожен для себе робить, як говориться, мер города, не для людей. Чи гроші списати, чи інакше щось. На жаль, наша влада, як і в 17-му, так і в 18-му, першу чергу думає не за благоустрій нашого міста, а думає, як би чітко використати ці кошти для власних потреб. Власні потреби – це їх індивідуальні заробітки, які фінансовими схемами переходять з бюджету до тих людей, які проводять ці поточні капітальні ремонти доріг. У Мукачівці виникає питання, якщо досі за неякісно виконані роботи нема жодного судового позову, то, очевидно, це всіх влаштовує, в першу чергу, і владу міста. Фірми, які здійснюють ці поточні капітальні ремонти цих доріг, це фірми, які однодневки, які не відповідають за свою роботу, не відповідають за якість виконаних робіт, а твердження нашої влади, що вони будуть відповідати і в майбутньому будуть нести якусь фінансову відповідальність, то це не є правда. Чому? Тому що ми знаємо, що заказчика то у виді управління міського господарства повинні контролювати в процесі виконання цих робіт. На жаль, цього нема. Для довідки, у 2017 році на ремонт доріг з міського бюджету було виділено 32 мільйони гривень. У 2018-му на благоустрій відновлення автошляхів, в тому числі 60 мільйонів. Безконтрольність цієї влади приводить до того, що наші кошти, які, в принципі, платяться нашими мешканцями, використовуються неефективно. Це, як м'яко говорячи, а якщо грубо говорячи, то з власною наживою. До прикладу, коли роботи неякісно здійснюють в інших містах – Ужгороді, Хусті, Берегові, то усунути недоліки підрядники змушені власним коштом і власними силами, про що ми неодноразово розповідали в інформаційних випусках новин. У Мукачеві ж такої практики наразі нема. Редакція телеканалу звертається з офіційним запитом до міського голови управління міського господарства, аби розібратися, хто підрядники, виконавці робіт, які суми їм сплачені з міського бюджету, чи прописані в договорах умови, згідно яких вони мають власним коштом усунути недоліки. Ну і, власне, проблема не в тому, що хтось помиляється, адже не помиляється тільки той, хто нічого не робить, але помилки, які вже стають системними протягом 3 років, очевидно, неповага до виборців, які чиновникам довірили долю міста.